Привіт, вітаю! Наступні півгодини. Ми з вами говоритимемо про хмарні технології, платформи даних, обробку даних та також специфічно про захист даних в хмарах. Мене звати Наталя Годек, Я системщик Девопс, інженер платформ, інженер хмар, Cloud Architect і всі інші назви цієї професії, які, здається, змінюються ледь не кожні півроку. Я також Google Developer Expert GD в хмарних платформах. Я харків'янка, але вже останні 10 років живу за кордоном, із них 6 в Лондоні. І ви можете знайти мене в соцмережах за тегом «Увесь світ. Дані інформація. Обробка даних. Здається, останні декілька років тільки мова що про дані. Якщо подивитися анонси тих же Амазона чи Гугла на їхніх найбільших конференціях, то ви побачите, що 90% анонсів стосуються обробки даних. Чому так? Тому що насправді ми всі сидимо на гігантських об'ємах інформації. Кожна організація, кожен бізнес має стільки різних даних, потоки даних, логі, дії користувачів, дані користувачів, партнерські датасети, датасети, які є у відкритому доступі, і так далі. Стільки різних даних. І з ними всіми треба щось робити. Для того, щоб знати, куди рухатися в плані бізнесу, куди рухатися організації, знати, як реагують клієнти, як реагують маркети, ринки на наш продукт, нам треба знати, що відбувається з користуванням нашого продукту. А це все сховане в даних, які ми використовуємо. На щастя, хмарні провайдери роблять дуже багато роботи, щоб полегшити нам життя. Бо вони виробляють. Цілу лінійку різних хмарних сервісів для того, щоб обробляти дані дані, зберігати дані, щоб зберігати все більше, більше і більше даних. І ми маємо можливість їх використовувати. Але є одне, але всі ці хмарні технології, чи є вони безпечними. Колись декілька років тому я давала ем, презентацію про хмарні платформи даних в секторі медицини, в секторі охорони здоров'я, ем, в Швейцарії, в Швейцарії, в країні, в якій дуже багато приватних банків і дуже багато ем, інвестиційних організацій, фінансових організацій. І єдине питання, яке було у аудієції до мене, це ем, Наталь, ти справді можеш зберігати ці конфіденційні дані в хмарі. Ем, Дані щодо здоров'я людей і дані пацієнтів можна насправді зберігати в хмарі. І насправді так, можна. І також можна їх захистити більш ефективно і іноді швидше, ніж використовуючи свої власні сервери. Давайте розглянемо, як може виглядати ваша платформа даних, ваша хмарна платформа. Наприклад, якщо ви використовуєте Google Cloud. У вас є об'єктний, як об на сховище в Cloud Storage. Для SQL, для реляційних даних у вас є Cloud SQL або Spanner, Memory Store для всіх um, Series Data, метрики, які надходять від різних сенсорів. Якщо ви використовуєте контейнери, то, скоріш за все, ви використовуєте Kubernetes. Є um, Managed Kubernetes, управляємий керований Kubernetes на гуглі, називається Google Kubernetes Engine. Для потоків даних у вас є PubSub, а далі ми підключаємо аналітику, тому що треба з цими всіма даними щось робити, так? Для аналітики в нас є BigQuery, а можна зробити ще один крок попереду і управляти всіма нашими сховищами даних і базами даних всім так званим Data Lake у DataPlex. Він надає центральний такий дешборд для управління всіма нашими даними. Наші пайплайни, наші трансформації будуть в Cloud Composer. Composer це керований Airflow. Якщо ви знайомі з е, світом Data Engineering, то ви знатимете, що Airflow це Apache Airflow, це дуже розповсюджений продукт, дуже багато людей в індустрії його використовують для от, управління оркестрації саме пайплайнами трансформації даних. Cloud Functions у нас є функції, за допомогою яких можна реагувати на якусь подію в хмарі, наприклад, коли хтось загрузив об'єкт в Cloud Storage. І якщо ми хочемо зануритися в світ штучного інтелекту і натренувати парочку Large Language Models, у нас є Vertex AI. Якщо ж ви використовуєте Amazon AWS, то у вас буде дуже схожа ситуація. У вас є об'єктне сховище в s 3 у вас є реляційні дані в RDS. Open Search для еластичних даних, ElastiCache для кешу, контейнери Kubernetes на EKS, Elastic Kubernetes Service, Kafka для потоків даних. Kafka це теж продукт Apache, Apache. Kafka, і теж дуже розповсюджений в індустрії обробки даних і потоків даних. Дуже багато хто використовує. Це як, як стандарт в індустрії для потоків даних. Для цього в AWS є MSK. Далі, знову ж таки, підключаємо аналітику, з цими даними треба щось робити. ГЛ та Афіна. Наші пайплайни трансформації можуть бути в кінесіс, і якщо ми хочемо ем, піти шляхом штучного інтелекту, то SageMaker від AWS допоможе нам в цьому. Тепер, коли ми маємо розуміння, як може в цілому виглядати ця платформа, давайте зануримось конкретно в конкретні моменти цих, цих архітектур і розглянемо їх на предмет безпеки. Адже всі ці химерні сервіси це публічно доступні API. Кожен ваш датасет, кожен ваш бакет, кожна, кожна ваша база даних в спанері, це лише api endpoint, і він доступний через інтернет. Вас від вашого датасету відділяє лише HTTPS запит. Як захищати ці API, коли вони доступні в інтернеті? По-перше, безсерверні продукти комунікують через інтернет. Неочевидний факт безсерверні serverless products комунікують через інтернет, специфічно в AWS. Коли в AWS у вас є ваш аккаунт, у вас є ваш VPC. Um, і ваш, ваші мережі так в цій мережі ви можете задеплоїти ваші віртуальні машини, бази даних RDS, кластери тощо, те, що є вашими приватними сервісами, у чого є IP-шник всередині вашої мережі. Вони будуть комунікувати всередині мережі. Ці пакети, ці комунікації залишаються всередині мережі. Але... Як тільки мова заходить про те, щоб читати файл із s 3 або щоб лямбда реагувала на потоки в МСК, ці запити виходять з мережі AWS в інтернет і далі знову знаходять в мережу AWS на подальшому етапі. Це такий неочевидний факт і не дуже прикольний, тому що якщо так подумати, ну s 3 Бакет, він AWS, він в моєму аккаунті. І мій, моя, моя віртуальна машина, вона теж в моєму аккаунті, в AWS. Чому комунікація між ними має виходити в інтернет? Але виходить, як з цим боротися? У нас є VPC Endpoints. VPC Endpoint це такі віртуальні об'єкти, віртуальні девайси, якщо хочете, які ви деплоїте в вашу VPC для того, щоб сказати цим безсерверним продуктам, щоб вони проходили, комунікували через VPC, через вашу мережу, приватну. Ви також деплоїте Roots. Таблиці маршрутизації. не, <laughs> давно не казала цю фразу вже з часів університету в Харкові. Таблиці маршрутизації. Але ви деплоєте таблиці маршрутизації всередині ваших підмереж, субнетс, для того, щоб ваші приватні сервіси знали, що для того, щоб комунікувати з S3 Lambdoю Redis, CloudWatch, щоб ці комунікації йшли через VPC Endpoints. тоді все це залишається всередині вашої мережі. В Гуглі така ж сама ситуація. У вас є ваші проєкти. Проєкт в Гуглі це як аккаунт в AWS. У вас є ваші VPC, ваші мережі, приватні сервіси, які мають ip в середині ваших мереж. Um, ви можете навіть повністю відімкнути доступ до інтернету із ваших мереж, якщо ви не використовуєте зовнішні ip адрес gateways, external load balancers. Тоді ваші приватні сервіси залишаються суто приватними. Але як тільки ми говоримо про безсерверні продукти, Storage, BigQuery, Cloud Functions, Cloud Run, все інше, це все вже знаходиться не в вашій мережі. І якщо ваш аналітик, який сидить в офісі і приєднаний до корпоративного Wi-Fi, зчитує дані з датасету BigQuery, ця комунікація йде через інтернет. Як це захищати? VPC Service Controls. VPC Service Controls це продукт ем, портфоліо безпеки від Google, який можна описати як фаєрвол на стероїдах. Якщо фаервол працює на рівнях 3 та 4, у нас є IP-адреси та порти, то VPC Service Control знатиме про IP-шник, від якого надходить запит, користувач, від якого надходить запит, з якого ноутбука, з якого браузера, з якого регіону планети, і ще дуже багато різних параметрів. За допомогою цих параметрів VPC Service Controls дозволяє фільтрувати запити, які надходять до наших API. Як це все налаштовувати? По-перше, ви створюєте периметр. Цей периметр ви обираєте API, які ви хочете захищати. До прикладу, Storage, BigQuery, Compute та Functions. Ви обираєте, в яких проєктах ви хочете захищати ці API, і приєднуєте ці проєкти до периметру. From this point on з цього моменту. Всі неавторизовані запити будуть заборонені. Вони отримають помилку згідно з тим, як, який тип комунікації вони спробували. А дозволені особи, дозволені джерела запитів, будуть дозволені, звісно, перетнути кордони периметру. За замовченням, всі запити, як тільки ви налаштовуєте периметр, за замовченням всі запити будуть забороненими. І зв'язок може можливим лише між сервісами Google Cloud, які знаходяться всередині периметру. Як налаштувати, хто може читати дані в BigQuery всередині периметру? Для цього у нас є три варіанти: Bridges, access levels, та Ingress and Egress Policies. Bridges – мости, існують для того, щоб з'єднати проєкти в двох різних периметрах. У вас можуть бути два різних периметри, якщо або більше, два або більше. Якщо, наприклад, ви хочете розділити вашу, ваші платформи на локації або на теми, на сюжети, проєкти, наприклад, ви можете розділити runtimes від даних, так? розділити проєкти, в яких у вас є ваш кібернетіс, ваші функції, ваш Cloud run, ваші віртуальні машини від периметрів проєктів. Де знаходяться зберігаються ваші дані. Access levels існує для того, щоб зазначити, хто має доступ та звідки. Корпоративний Wi-Fi, сервіс-аккаунт, імейли тих користувачів, які специфічно мають доступ ззовні. З якого регіону, наприклад, можна зчитувати дані або користуватися тим чи іншим сервісом, все це можна зазначити в Access Levels. І, нарешті, Ingress та Egress Policies це, це, цей сервіс дозволяє вам перелічити певні запити API, які матимуть змогу пересікти, перетнути кордони периметру. Наприклад, ви можете сказати, що всі логи з вашого периметру можуть виходити з периметру і так званий synк пересилатися в центральне сховище логів. Або ще один приклад: це якщо вам треба поділитися вашими даними з BigQuery, з іншою організацією, наприклад, з вашим партнером. Ви не можете створити міст між проєктами в двох різних організаціях. Мости існують лише в одній організації. Для, в цьому випадку ви використовуєте Ingress та Egress Policies для того, щоб сказати, що, наприклад, всі запити BigQuery, які надходять з проєкту А в моїй організації і йдуть в проєкт B в іншій організації, можуть виходити з мого периметру Egress Policy. І таким самим чином, з іншого боку, інша організація має сказати, що всі запити, які виходять з проєкту А в вашій організації і заходять в проєкт Б в їхній організації, можуть заходити в периметр Ingress Policy. Таким чином, ви налаштовуєте конкретно, хто, де, звідки, яким чином має доступ до цих захищених API. Я надавала приклади BigQuery, але, звісно, дуже багато різних сервісів. Підтримують VPC Service Controls і можна захищати і робити їх приватними. Один момент, як це працює, ви можете себе запитувати, як це працює, змінюється DNS-адреса цих API. Якщо ви кажете, що BigQuery тепер захищений в периметрі, то BigQuery замість того, щоб бути доступним на bigQuery.googleapis.com, стане доступним на restrictedgoogleapis.com. У цього ендпоінта є специфічна IP-адреса, яка доступна публічно, ви можете загуглити, якщо вам треба налаштувати якісь приватні комунікації, наприклад, із приватної мережі або іншої хмари. І в той момент, коли всі запити йдуть тепер на restrictedgoogleapis.com, і, звісно ж, фронтенд Google Cloud вирішує, куди надсилати чи на bigquery.googleapis.com, чи на restricted.googleapis.com. Всі запити, які надходять на Restricted, будуть відфільтровані за допомогою цих, тих всіх параметрів запиту, про які я говорила трошки раніше. А зв'язок між сервісами Google Cloud всередині параметру залишається в мережі Google Cloud. І говорячи про це, про те, що за всі запити залишаються. Комунікації між сервісами Google Cloud залишаються всередині мережі Google Cloud. Безсерверні продукти. Не зовсім безсерверні. Точніше, вони зовсім не безсерверні. У них все одно є десь сервер, на яких вони деплоються. І ем, таким чином, наприклад, ми маємо функцію, яка є Compute, яка е, ем, безсерверним продуктом для того, щоб робити якісь, запускати якийсь контейнер, реагувати на якісь події в хмарі. Так? Ем, ці е, функції. Коли ми хочемо комунікувати, наприклад, з BigQuery, вони не зможуть комунікувати, навіть якщо і Cloud Functions, і BigQuery знаходяться в одному і тому ж периметрі. Чому так відбувається? Тому що, знову ж таки, безсерверні продукти вони не зовсім безсерверні. В Google Cloud, як це працює, у вас є ваш проєкт, в який ви запускаєте вашу функцію. Функцію або Cloud Run, або Cloud Build, все те, що я називаю я взяла контейнер, кинула його в хмару, і він там запустився. Всі ці безсерверні compute сервіси, вони, ви, наприклад, запускаєте цю функцію в своєму проєкті і датасет BigQuery це в своєму проєкті а Створюєте периметр, в якому ви захищаєте і Cloud Functions, і BigQuery. Окей. Вони мають комунікувати між собою, так? Ні. Тому що. Паралельно з вашим проєктом є тіньовий проєкт, Shadow Project, в якому є віртуальні машини, в якому є мережі. Саме в цих мережах запускаються ці контейнери, які я кинула в Хмару, і воно там крутиться. Це не зовсім віртуальні машини, але ми не будемо заглиблюватись в деталі: Borg і сі груп, контейнери, і таски борга. Гуглівська інфраструктура дуже цікава. Але можна сказати, що абстрактно в цьому тіньовому проєкті є віртуальні машини всередині якоїсь мережі, і на цих віртуальних машинах запускаються ваші контейнери і функції. І таким чином, з точки зору периметру, цей ж тіньовий проєкт, ви його не бачите, ви його не контролюєте, і він не знаходиться в вашому периметрі. Тому з точки зору периметру, цей запит, до Data Saбі BigQuery, він надходить із невідомої мережі. І ми бачимо цю чудову чарівну помилку, яку всі, хто колись працював з VPC Service Controls, знають ну, дуже добре. Request is prohibited by your organization's policy. Як з цим боротися? У нас є два варіанти. Перший це взяти користувача цієї функції, тобто service account, identity цієї функції. В Google Cloud у кожного процесу, у кожного контейнера є е, е, свій service account, свій користувач. Якщо ви більш знайомі з AWS, то ви знатимете, що в AWS до всіх всіх ресурсів і процесів ми приєднуємо роль, і в цій ролі є певні дозволи, певні permissions. І ця роль є саме identity цього процесу або цього ресурсу. В Google Cloud трошки по-іншому у нас є service accounts, які є identity, ідентикою цих сервісів, процесів та ресурсів. Для м, людей користувач є типом user, а для процесів користувач типу service account. І ми знаємо, який сервіс аккаунт використовує наша функція, тому ми можемо взяти цей сервіс аккаунт, додати його до Access Level. Ми говорили про Access Level, ми дозволяємо, хто і звідки може перетинати кордони периметру. І ми кажемо, що в цьому випадку користувач Service Account цієї функції може перетинати кордони периметру. В такому випадку запит до датасету прийде від дозволеного відомого користувача. Другий варіант це задіплоїти мережу. Задіяти мережу, в ній задіплоїти Serverless VPC Access Connector. Це, ну, як VPC endpoint в AWS. І налаштувати нашу функцію з використанням цього VPC, Serverless VPC Access Connector. З цього моменту наша функція робитиме вигляд, що вона задеплоєна задіплоєна всередині нашої мережі. І таким чином запит до BigQuery надходитиме від відомої довіреної мережі в мережі в тому ж проєкті, в якому є датасет BigQuery, і це залишається все всередині периметру. Який з цих варіантів вам більше до вподоби вирішувати вам? Я дуже хотіла сподіватися, що в моїх проєктах не буде ніяких мереж. Я сім років вчилася на інженера мереж, а потім зараз вирішила, що serverless is better. Але от іноді існують такі ситуації, коли насправді треба, треба мати мережі і треба мати serverless VPC Access, коннектори для всіляких безсерверних контейнерів, щоб вони робили вигляд, що вони є приватними. Досвід на цьому про мережі, та безсевер, всілякі контейнери, які ми кидаємо в хмару, давайте тепер поговоримо про шифрування. AWS не шифрує за замовченням. Тобто всі ваші data stores, всі ваші бази даних, бакети, сховища даних, MSK, все це вам треба самому самостійно налаштувати шифрування. Є два типи шифрування, які потрібні часто, особливо для всіляких регуля... регуляційних легальних зобов'язань, ви маєте включати «Encryption at rest, тобто шифрування спокійних, даних у спокої в стані спокою, та «Encryption in transit», тобто комунікації. Для всіх продуктів AWS, я кажу AWS, тому що Google Cloud все шифрує і rest, і Intransit за замовченням. А um, AWS ні, тому вам треба це налаштовувати. Давайте розглянемо приклад Glue. Glue – це продукти для того, щоб створювати каталоги даних, от у вас є там дані в всіляких S3 бакетах, і вам треба знати, що там є, мати каталог даних зі схемами даних, з якими, які таблиці, які датасети існують. Ви використовуєте для цього Glue, І також там же можна робити всілякі трансформації, регулярні джоби, які будуть сканувати s 3 і трансформувати, наприклад, дані. Glue комунікує з декількома іншими ресурсами. Це, звісно, s 3 бакети, в яких Наприклад, в яких є ваші бізнес дані, це сам каталог в ГЛУ, це логі, які пише GLUE, логі теж треба захищати, тому що особливо коли ми говоримо про трансформацію даних або маніпуляцію даними, в логах теж може бути конфіденційна інформація, і логі теж треба захищати. І також тому, що вона, ГЛУ може робити деякі маніпуляції з даними, він буде писати результати цих маніпуляцій теж в s 3 Бакет. І ви бачите тут на екрані приклади того, як сконфігурувати шифрування за допомогою Terraform. У нас є, по-перше, Catalog Encryption, ми шифруємо сам каталог, самі схеми. Використовуємо для цього ключ KMS і алгоритм Service-Side Encryption KMS. Також ми шифруємо CloudWatch, тобто логі. Також використовуємо KMS і шифруємо це от тимчасове сховище даних, де сховуються результати наших маніпуляцій. Ми можемо для цього використовувати s 3 тобто ми не, не, не переймаємось ключами, AWS Takes care of it. AWS займається нашим шифруванням. Але так само можна використовувати KMS для шифрування даних в s 3 також. І в такому випадку ви можете використовувати три різних ключі для кожного із моментів шифрування. Не забудьте дати Glue доступ до шифрування і розшифрування даних за допомогою цих ключів, тому що по дефолту за замовченням він не матиме доступ, і ви отримаєте помилку. Разом з долю використовується продукт Афіна. Це саме там ваші аналітики будуть займатися даних, дослідженням, своєю аналітикою, своїм data science. В Афіна є прикольна фіча, називається Workgroups. Workgroups дозволяють вам визначити, хто має доступ до певної сфери даних і як вони з цим працюватимуть. Наприклад, скажімо, у вас є три команди: Data Science Sales та Corporate BI BI будучи аналітиками. Ви визначаєте три Work Groups. Афіна um, працює разом з Glue, Вона, ви, ви бачите каталог даних через. За допомогою завдяки Glue Catalog. кателог і ви визначаєте для кожної group певні характеристики. Наприклад, ви можете включити метрики Publish Metrics, для того, щоб бачити моніторинг кожної кожної work з кожної сфери роботи цих команд. За замовченням AWS не дасть вам ніяких та логів, тому вмикайте їх. Ви можете також сказати, що результати маніпуляції даних, результати цієї роботи будуть записані в певний S3 бакет або в певну, в певну ем, директорію в якомусь S3 бакеті. Ви також можете встановити ліміт на кожну query для того, щоб сказати, що за один раз один аналітик може считати X amount of data для того, щоб. Хто небудь не написав «select star from star» і не витратив весь ваш бюджет за один раз. Ви можете встановити такі ліміти, і люди навіть не матимуть думати про, про такі речі. У них і буде конфігурація в межах їхньої work group. Як це працює в плані доступу до даних, тому що все-таки нам цікаво розмежувати доступ до даних і сказати, що певна команда має доступ тільки до певних даних. Дуже часто таке буває, що у вас всі ваші дані в Data Lake в одному місці, але не кожна команда, не всі мають доступ до всіх даних. І варто не давати всім доступ до всіх даних за один раз. Так? Для цього ми використовуємо iam ролі і, наприклад, ви можете захотіти створити специфічну роль для от команди Sales для продажників, щоб вони робили аналітику. Ця, якщо створити таку специфічну роль, ви дасте їм можливість залогінитись в AWS спеціально для роботи з даними і не перемішувати різні функції цієї команди. Ця роль, наприклад, ви даєте їм дозвіл для зчитування даних із бакету Orders. Вони сейлз, вони хочуть проаналізувати, скільки чого ми продаємо. Ви також даєте їм доступ писати і читати дані в бакеті, який є ем, вашим output location, тобто туди вони писатимуть результати своєї роботи. Даєте їм доступ до CloudWatch специфічно, конкретно цієї Workgroup, і, звісно, даєте їм доступ до Workgroup. Таким чином, вони тепер мають доступ до даних, Sales, Orders. Йду, до яких вони, мають доступ, мають мати доступ. вони мають доступ до Blue Catalog, тому що в каталозі зазвичай метадані, схеми даних, для того, щоб ознайомитись, що взагалі існує в вашому всесвіті даних, в ваших аккаунтах. Workgroup uh, з певними конфігураціями, які ви вже створили. І вони, sales, навіть не, не мають замислюватись про те, що от у них є, де десь є якісь налаштування, їм треба включити шифрування, їм треба налаштувати, хто платить за, ці, за цю роботу, їм треба налаштувати доступ до цих S3-бакетів. Вони про це не думають і, скоріш за все, не знають. Вони просто логіняться в AWS і мають свій особистий простір, простір роботи. Дуже зручно їм, у них є незалежність і свобода робити їхню роботу так, як їм треба. І спокійно для вас, тому що ви налаштували все завчасно. За, за, за Останнє, що я хочу сказати, про що я хочу поговорити, це, будь ласка, вимкніть публічний доступ до Storage Buckets. Окей, okay? ваші Storage Buckets за, за замовченням мають можливість бути відкритими на весь інтернет, ні AWS, ні GCP не вимикають це за замовчення, і дуже легко зробити помилку. І от, наприклад, 308 тисяч пакетів в AWS та 106 тисяч бакетів в Google Cloud є публічно доступними всьому інтернету. Цей скріншот я зробила на сервісі, який я знайшла в інтернеті, просто погугливши Find public AWS Buckets». І ви можете там знайти список всіх бакетів, які є на доступності, і також шукати специфічні файли. І якщо ми зараз перейдемо на цей чудовий чудернацький сервіс, то ми побачимо, наприклад, якщо я хочу пошукати «Credentials», так, файли, в яких ми сховуємо якісь user keys, секрети, якісь логіни, паролі. І якщо ми напишемо search, то цей чудовий сервіс знайде нам всі бакети, в яких є файли, які називаються credentials. Тобто люди це все зберігають чудово, і їх тисячі, їх насправді тисячі і тисячі, ми можемо дивитися стільки, стільки. 30, 31 500 м, файлів під назвою Credentials. І інший файл, який мені було цікаво знайти, це IDRSA. Це стандартна назва для ssh Keys, like bucket keys, uh, GitHub keys. Ключі шифрування. Окей? Давайте пошукаємо тепер ключі шифрування. Fine. Ми знаходимо. Частина із них IDRSA.pub, що є публічними ключами. Тобто це не ідеально, але ну, не критично, це публічні ключі. Але частина із них приватні. Це приватний ключ, це приватний ключ, це публічний ключ, це приватний ключ. Телес. Окей, Телес це канадська компанія, якщо це правильне написання. Люди зберігають свої... .ssh, .id, .rsa, Люди зберігають свої приватні ключі в публічно доступних відкритих бакетах. Я можу просто взяти і скачати цей файл і використати його. Come on! Тому будь ласка. Будь ласка, <laughs> take care of your buckets. Ви можете або конкретно в кожному бакеті налаштовувати в AWS це фіча називається Block Public Bucket Access, А в Google Cloud це виключно IAM, тобто, якщо ви не надаєте специфічним користувачам доступ до бакету, і специфічні користувачі в цьому випадку це uh, All Users and All Authenticated Users. То ваші пакети не будуть доступними всьому інтернету. Але також ви можете зробити це на організаційному рівні, на, на рівні всієї компанії. Якщо ви використаєте GCP Organization Policy, є специфічні конфігурації для того, щоб заборонити. Відкритість бакетів. І AWS Policy також, також є така, така фіча, вона вимагає, щоб були, був цей включений блок public, public Bucket Access, І також можна там же включити, щоб всі бакети були зашифрованими і так далі. Будь ласка, налаштовуйте це, тому що, тому що це ну, не жарти. Зробити помилку дуже легко, занадто легко, тому take care of your buckets. І на цьому я вам дякую за увагу. Будь ласка, задавайте свої питання. Приєднуйтесь до дискусії в Discord. У нас є там voice chat, тобто голосовий чат, де ми можемо поспілкуватися через пару хвилин. Доброго дня. Доброго дня ще раз. Дякую за доповідь. Було дуже приємно слухати. Склалося враження, що ти знаходишся. На якомусь літературному вечорі, а не на такій технічній конференції про DevOps. А українська мова така, що ти починаєш сумніватися, а чи дійсно спікерка реалікувалася з Харкова до Лондону, а не до Львова? Я на українську перейшла ще в 2007 році, тому, тому говорю: але весь всю цю лінгвістику, весь цей сленг професійний, я його знала. Тільки англійською чи французькою я ніколи не працювала в Україні. Я не, я не знаю, що люди кажуть, коли вони говорять про бакети. Тому сподіваюсь, всім було все зрозуміло. Я також сподіваюся, що всім все сподобалось, і всім все стало зрозуміло, тому що навіть є декілька запитань до тебе. І одне з них це а які ти можеш дати поради стосовно безпеки серверів, які є захищені паролами. Ну, наприклад, той же Amazon RDS, як там а, краще, чи робити ротацію паролі, чи ще щось? Угу. Звісно, робити ротацію паролів. Якщо ви використовуєте щось типу тераформу, то це дуже легко зробити. Ну, легше зробити. Ви можете, наприклад, генерувати паролі за допомогою рандом ресурсів. Лінкати це в ресурс вже самої бази даних і періодично робити щось на кшталт Terraform Taint і просто переконфігурувати це гарнуватиме новий пароль і робити це регулярно. Це конфігурувати в масштабах доволі великої організації складно. Я знаю, складно, особливо особливо, якщо база даних існують вже довго. І їх багато, і їх налаштовували різні люди. Ми колись робили ексерсайз ротації паролів на всіх базах даних, і це було неприємно. Тому що це було перший раз, коли ми це робили. Системи були не підготовані до, до ротації паролів, і довелося був федаун тайм в кібернетісі і все, все підряд. Тому думайте про це завчасно підготовуйте свої системи, свої платформи до того, щоб ці паролі можна було можна було робити ротацію. Дякую за відповідь, і маємо ще одне запитання а навіть воно два, начебто, а що стосовно безпеки в мультиклауд інфраструктурі, або коли в тебе є клауд і береметал інфраструктура, тобто, коли ти. Uh, якимись uh, сервісами самого клауду в рамках одного клауду не можеш вже взяти і зробити всю безпеку, яка тобі потрібна. Угу, uh -huh. це Ви можете їх і ви їх конектити якимсь способом. Um... У Гугла є специфічні для bare metal, для ваших дата центрів специфічні способи законектитись як Direct Interconnect і Partner Interconnect, але вони не завжди доступні. Найлегший спосіб це vpn тунелі за допомогою ipsec тунелів. Тобто, у вас існують ключі шифрування. Вся комунікація між мережами з двох боків вона буде зашифрована, вона буде захищена. Um, і якщо ми говоримо про multi-cloud, uh, то наприклад в AWS у вас буде по дефолту за замовченням ці тунелі в конфігурації HA, тобто high availability. Якщо один тунель uh, щось не відбувається, то другий все одно проводить, uh, проводить комунікацію. Um, відбувається щось з тунелями доволі часто, але це такі ти отримуєш імейл, в якому написано О, ваш тунель завалився, але все гаразд. В гуглі теж є HA VPN Gateway. VPN Gateways, так. Конфігурація трошки складна, тому що там багато дуже елементів, які, які треба налаштовувати, але в результаті у вас дві мережі, які абсолютно безпечно комунікують між собою, якщо правильно налаштувати роутін, маршрутизацію між ними. Так. А це потрібно вчити нетворк. Саме так. Ну, і начебто більше запитань немає, чи в тебе є ще щось сказати нашим е слухачам? Зараз і закривайте ваші бакети. Наші... <різь> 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 так, і дякую всім за увагу.